війна, це зупинило наші якісь плани. І все зараз для того, щоб здобути перемогу якомога швидше. І допомога Збройним силам, всі наші зусилля і міської влади, в цілому держави. Але ми думаємо і наперед, що на майбутнє, що ми будемо робити і так. І нам би дуже було приємно, щоб ми знайшли з вами і розробили ту дорожню мапу, по яку буду рухатися. І дуже вдячний вам за те, що є можливість сьогодні з вами так поспілкуватися і послухати, які можливості може з'явилися і які потреби в нас є. Одеса як місто ЮНЕСКО, як місто культурної спадщини і з одного боку, з другого боку, це місто, яке постраждало і цю культурну спадщину треба підтримувати. Ось вже 3 роки в нас є окрема програма «Культурна спадщина», яка називається. Ми цілком вкладаємо кошти в окрему програму «Культурна спадщина», яку підтримуємо. І було б дуже добре, якби культурні менеджери з Одеси брали участь в цій програмі, подавалися і вигравали.